Крымский вечер с радио «Крым Реалии». Радио «Крым Реалии», 105,9 FM. Мы с вами в студии снова Александр Янковский, Катя Некречи. И в этом выпуске вы узнаете о таком. Предостережение от российских силовиков получил крымский адвокат Эмиль Курбидинов. Что ему грозит и как он будет защищаться? Треть бюджета России власти страны потратят на оборону. Это решение они называют беспрецедентным. Список украинских политических заключенных президент Турции передал человеку, близкому к Владимиру Путину. На кого могут обменять заключенных в Крыму? А также, как киевляне борются с нарушителями на дорогах и что они могут посоветовать крымчанам. Слушайте в нашем сегодняшнем интервью. Я напомню, что радио «Крым Реалии» — это волна 105,9 FM, которая вещает на полуострове для жителей Крыма, и вы можете участвовать в нашем эфире лично. Сделать для этого нужно немного. Всего лишь набрать номер телефона 8 800 10 06 926. Звонки бесплатные для жителей Крыма. Ну и что немаловажно, что жители материковой части Украины тоже могут поучаствовать в нашем эфире по номеру 044 490 31 18. Ну, еще напоминаем, что помимо частоты 105,9 FM, также слушайте утренние и дневные наши программы на средних волнах на частоте 549 килогерц. По крымскому времени, сейчас назову время, это 8:35 утром с понедельника по пятницу, а днем в 13:10. Ну и вечерний эфир с вами на 105,9 FM, а также на нашем сайте Крым Реалии и в Ютубе и в Фейсбуке. Слушайте и смотрите с понедельника по пятницу каждый день в 19:30. И мы начинаем нашу сегодняшнюю программу. Ищите сайт Крым Реалии в интернете. Наши страницы в Facebook, Twitter и ВКонтакте. Наши видео и фильмы на YouTube-канале Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Начнем наш эфир с главных новостей, важных событий и заявлений. Оставайтесь с нами. Оппозиция. Крымскому адвокату Эмилю Курбидинову вручили предостережение о недопущении нарушения законодательства в сфере экстремизма и терроризма. Об этом сообщили в Крымской солидарности. Как рассказал адвокат Эдем Семидляев, сотрудники Российского центра по противодействию экстремизму и старший прокурор Валентин Чуприна ворвались в офис Крымской солидарности в Симферополе. Российские силовики комментариев пока не дали. А вот что сказал нам Эмиль Курбидинов. Это еще раз доказывает о том, что давление на адвокатов продолжается. Это еще раз доказывает, что в Российской Федерации законы о противодействии экстремистской, террористической деятельности всего лишь инструменты. Давление на инакомыслящих, на адвокатов. Этот документ мы возьмем в работу, так скажем, и доведем до логического завершения. Согласно этому документу, в отношении меня, моих коллег-адвокатов, ввелись и, скорее всего, ведутся какие-то оперативно-розыскные мероприятия, что, в принципе, недопустимо. А вот коллега Курбидинова Эдем Семидляев уточнил, что предостережения от силовиков они обжалуют. Прокурор врывается на какие-то мероприятия без каких-либо разрешительных на это документов. Данные предостережения мы начали процесс обжалования, начали именно с запросов. То есть, какие оперативно-розыскные мероприятия в отношении нас, адвокатов, проводились. Почему нам стало известно только сейчас об этом. Есть определенный порядок, каким образом это все проводится. К сожалению, пока что на наши запросы никто еще не ответил. 27 октября такие же предостережения российские силовики вручили другим членам Крымской солидарности, самому Эдему Семидляеву, а также адвокату Лилии Гемиджи и координатору группы Деливеру Меметову. В Украинском министерстве иностранных дел действия российских силовиков осудили. Лилия Гемиджи говорит, что она и ее коллеги опасаются уголовного преследования. Я вполне допускаю такую возможность, что это может стать началом преследования и в отношении адвоката Эдема Семидляева, в отношении координатора Крымской солидарности Деливера Меметова и в отношении меня лично. Адвокаты и правозащитники в Крыму на сегодняшний день являются рупором независимого слова, объективной информации. Происходит давление на единственную сегодня в Крыму площадку, которая оказывает сопротивление правовому беспределу. Напомним, что организация «Крымская солидарность» — это объединение родственников и друзей тех крымчан, которых после аннексии Крыма преследуют российские власти. Также в группу вошли члены семей похищенных и пропавших без вести на полуострове. Новость дня.
30% государственного бюджета власти России потратят на оборону и безопасность. Об этом сегодня сообщил представитель Министерства финансов России Анатолий Попов. По его словам, расходы в следующем 2019 году составят почти 2,5 триллиона рублей. Это более 60 миллиардов долларов. Столько же потратят и в 2020 году. И это только открытая часть бюджета, уточнил Попов. А вместе с закрытой сумма составит почти треть годового бюджета России. Цитирую, это беспрецедентное решение, таких ранее, по крайней мере, давно не принималось. Конец цитаты. Попов также добавил, что Министерство обороны России увеличит число военнослужащих по контракту. На это российские власти предусмотрели более 4 миллиардов рублей. Теперь для сравнения, сколько тратят на оборону другие страны. Данные за 2017 год. Например, Германия потратила на оборону 11% бюджета, 36 миллиардов долларов, а США потратили 15% бюджета, 565 миллиардов долларов, а Россия планирует потратить 30, то есть больше 30% бюджета на оборону. Эксклюзив. Стали известны детали переговоров о возможном освобождении украинских политзаключенных. Вчера мы сообщали, что президент Турции Реджеп Эрдоган передал список заключенных Владимиру Путину, президенту России. Кто в этом списке, как его передали и когда будет ответ, самое главное. Об этом в комментарии «Крым Реалии» рассказал лидер крымско-татарского народа, депутат Верховной Рады Украины Мустафа Джемилев. В списке речь идет только о наших политзаключенных, арестованных оккупационными властями в Крыму. Это 70 или 63, что такое. Все, зависимо от национальности. Мы планировали спросить у Эрдогана. Он сам до нас сказал, что передал список. Он сказал, он там есть ближайший Путина человек, мы обычно через него, он в течение 24 часов обязательно все, что передаем, он доставляет Путина. Пока, сказал, от этого человека у нас ответа нет. Напомним, что именно Турции передали заместителей главы Меджлиса Ильми Умерова и Ахтема Чейгоза в октябре 2017 года. Тогда турецкие СМИ сообщали, что их обменяли на россиян Александра Смирнова и Юрия Анисимова. Их в Турции обвиняли в шпионаже и подготовке убийства. Сейчас, по словам Джемилева, в турецких тюрьмах нет россиян для обмена. Цитирую, «Мне очень жаль, что мы обмениваем ни в чем невинных людей на злоумышленников». Конец цитаты. Об этом Джемилев сказал в интервью турецкому бюро агентства «Крымские новости». Украина в центре внимания. Топ-новость в украинских СМИ сегодня. Генеральный прокурор Украины Юрий Луценко подал в отставку. Об этом он заявил в Верховной Раде. Там силовики сегодня отчитывались о расследовании убийства активистки Катерины Гандзюк. Луценко заявил, что резонанс вокруг этого дела – это борьба за власть, и принимать в ней участие он не хочет. Сьогодні за війну винуватять не Путіна, який напав на країну і вбив тисячі солдат і мирних мешканців, а Порошенка і всю владу. Бо люди рвуться до цієї влади. Сьогодні звинувачують не тих, хто вбив Гандзюк і затриманий Національною поліцією, а тих, хто по думці слідчого не вказує на потрібного їм замовника. Це все боротьба за владу. Тому, щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється. Я сьогодні подаю заяву про відставку. Напомним, что херсонская активистка Катерина Гандзюк скончалась в больнице 4 ноября. 3 месяца назад ее облили серной кислотой у подъезда дома. Гандзюк работала в Херсонском городском совете, критиковала местные правоохранительные органы и выступала против пророссийских движений в Херсоне. Профессиональную деятельность силовики называют главным мотивом нападения на нее. Исполнителя убийства полиция задержала, но активисты обвиняли силовиков в бездействии и требовали найти именно заказчика. Сегодня Юрий Луценко сообщил, что следствие подозревает 12 человек. Дело расследует Служба безопасности Украины. А Верховная Рада сегодня создала следственную комиссию для проверки фактов нападения на активистов в Украине. Новости. 2 универсальных морских танкера продолжают строить на Керченском заводе «Залив». По крайней мере, так сегодня сказали в пресс-службе предприятия. Но вот срок сдачи судов перенесли на более позднее время. Причина, как сообщают в пресс-службе, цитата, «длительная энергетическая блокада Крыма, которая оказала существенное влияние на выполнение производственных планов». Конец цитаты. Дело в том, что 2 корпуса танкеров заложили еще 26 декабря 2014 года, уже после аннексии Крыма России. Танкеры
уже начали строить для военно-морских сил России. Сдавать их планировали в 2018 году. А на закладке присутствовал российский глава Крыма Сергей Аксенов. Но только сегодня на предприятии сообщили, что только вот завершили формирование корпусов танкеров. Кроме энергетической блокады Крыма, сообщает пресс-служба, на процесс строительства повлияла и необходимость нового оборудования, которое пришлось долго ждать. А в то же время журналисты российского издания «Флотпром» в конце октября сообщали, что судьба 2 танкеров остается туманной. Цитирую: «Этих танкеров в активной постройке на предприятии сейчас нет», рассказал журналисту издания источник на заводе «Залив». Опрошенные рабочие и другие специалисты завода сообщили, что им неизвестно о каких-либо работах на этих 2 заказах. Конец цитаты. Власти России неоднократно заявляли, что намерены загрузить завод «Залив» военными заказами. В апреле 2018 года «Залив» приступил к ремонту боевых кораблей военно-морского флота России. Об этом писали российские СМИ. Но между тем завод «Залив» оказался среди предприятий, в отношении которых Европейский Союз ввел санкции за строительство, за участие в строительстве Керченского моста. Крым в центре внимания. Исторический комплекс Малахов-Курган открыли после реконструкции в Севастополе. Как сообщает корреспондент Крымреалии, на открытии присутствовали российский вице-премьер Ольга Голодец и министр культуры Владимир Мединский. За час до начала торжества привезли детей в военной форме, активистов, артистов и ветеранов. У входа чиновников встречали дети из российской юнармии, а возле пушек устроили выставку стрелкового оружия. В интервью телеканалу Крым-24 Мединский сказал, что результатом реставрации кургана доволен. Проведен очень большой комплекс работ в течение 2 лет. Восстановлено полностью покрытие булыжника, гранитных бордюров, восстановлено освещение историческое, отреставрированы все там от урн до лавочек. Даже парк нам пришлось благоустраивать, расчищать, обрезать, досаживать. Я надеюсь, что это будет любимое место прогулок и севастопольцев, и гостей города. Малаховым курганом мы довольны. Напомним, что это тот самый Малахов-Курган, вот со сдачей которого, в принципе, и закончилась эта оборона Севастополя в Крымской или Восточной войне середины 19 века. Той самой войны, после поражения в которой в России наконец-таки, да, правда, спустя всего лишь там 5 лет отменили крепостное право. Ну, а тем временем корреспондент Крымреалии сообщает, что для праздника привели в порядок только центральную аллею, а на боковых аллеях работы не закончили. Туда с центра бульвара оттащили мусор, спиленные деревья, генераторы, бордюрный камень и плитку. Напомним, что в апреле этого года в круглой оборонительной башне Малахова-Кургана открыли новую экспозицию. Там находится 22 памятника, и они посвящены событиям Крымской и Второй мировой войны. Новости. Прокуратура Автономной Республики Крым на материке задержала гражданина Украины, которого подозревают в сепаратизме. Имя его не называют. Пресс-служба прокуратуры сообщила, что задержанный якобы создавал и размещал в сети интернет видеосюжеты с призывами об измене государственной границы Украины. Об изменении. И доказательства, по словам силовиков, изъяли во время обыска у него дома. Прокуратура будет просить суд о мере пресечения в виде ареста. А в целом по статье «Сепаратизм» подозреваемому грозит до 5 лет тюрьмы. Прямой эфир. Ну и мы напомним, уже говорили об этом, что с понедельника по пятницу каждое утро радио Крым-Реалии выходит со своими ток-шоу в прямой эфир, куда вы можете звонить. В Крыму вы можете слушать нас в 8:35 на средних волнах 549 АМ и на 105,9 FM. Можете звонить в наш эфир по номеру телефона 8 810 06 926. Этот номер бесплатный для крымчан. Ну и вот одна из тем, которые обсуждались сегодня, это задолженность крымских предприятий по зарплате. Она составляет уже более 30 миллионов рублей, и об этом сообщала вице-премьер российского правительства Крыма Алла Пашкунова. Откуда взялись такие долги? Российский экономист Владимир Роженковский утверждает, что денег на зарплаты на самом деле хватает, а проблема кроется в системе, а точнее в коррупции. По мнению экономиста, глава Счетной палаты России просто не имеет возможности проверить людей уровня Аксенова. Скажу, что эта коррупция не только идет от руководства Крыма, она идет выше гораздо. Президент пришел к власти с замечательным лозунгом равноудаленности. Я, честно говоря, аплодировал, потому что это то, что России нужно было. Но постепенно, через вот эти все сроки президентские от равноудаленности, мы как-то пришли к тому, что есть некий клан неприкасаемых людей, которых, в принципе, никто никогда не проверяет. Вот Кудрин, да, он сейчас глава Счетной палаты, он, например, не имеет возможности людей уровня Аксенова проверить, какие потоки они замыкают на себя, что они делают. То есть фактически есть люди неприкасаемые.
А вот Леонид Грач, лидер крымского отделения партии «Коммунисты России», также считает, что чиновники деньги разворовывают, поэтому долги по зарплатам не выплатят. Меняет друг на дружке, завозят отсюда с материка, те приезжают лишь бы только себе набить карманы, и на этом точка. Поэтому 32 миллиона – это еще мелочь по сравнению с тем, что они воруют. И это будет продолжаться. Сейчас пошумят, а денег негде взять. Бюджет тощий крымский. Вот такие вот фрагменты утреннего эфира радио Крым Реалии. Самые актуальные, интересные, животрепещущие темы поднимают наши коллеги утром. Также можно послушать и принять участие в эфире днем в 13:10 по крымскому времени. Ну и, конечно же, крымские вечера с радио Крым Реалии каждый будний день в 19:30, опять-таки по крымскому времени. Ну а далее в нашем эфире мы поговорим с людьми, которые борются с хамством на киевских дорогах. Мы знаем, что в Крыму проблемы такие есть. Также говорим о неправильной парковке, о том моменте, когда пешеходам просто никак не пройти из-за таких автомобилистов некультурных. Вот какой рецепт есть у киевских активистов, что они могут посоветовать крымчанам, через несколько секунд в нашем эфире вы услышите. Вечер. Лучшее время, чтобы узнать главные события дня. С понедельника по пятницу в 19:30. Крымский вечер на радио Крым Реалии. Интервью в эфире радио Крым Реалии. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Крымчане имеют право знать. Радио Крым Реалии, несмотря ни на что, имеет право вещать, и мы это делаем. 105 FM в Крыму круглосуточно. Также вы можете слушать нас на сайте Крым Реалии. Также круглосуточно мы доступны вам. Ну и на средних волнах 549 АМ в такое специальное время в 8:35 утра и в 13:10. Ну и сейчас в крымском вечере, как я и обещала, мы будем говорить о состоянии, собственно, киевских водителей. Я думаю, что мы, конечно же, на некоторых примерах, я это уже увидела, теперь думаю, что увидим мы все, что поведение иногда культурное водителей, оно очень похоже вне зависимості від регіону України. І тепер буду переходити на українську мову, тому що інакше тут неможливо. І хочу одразу, звісно ж, нарешті розказати про наших гостей. Скажу так, що в редакції і взагалі обговорення тем зупинити лося, і це все, воно вже дуже смішить всіх. І от, власне, сьогодні у нас журналісти українські в студії і автори проєкту, який набирає обертів в інтернеті, Костянтин Андріюк та Сергій Болотніков. Вітаю вас. Вітаємо. І така ініціатива «Зупини лося». Ну, так трошки в кількох словах поясню. Є така історія, найкоротше пояснення, стоп-хам в Росії, котрий, в принципі, більш-менш всі знають, да, з наліпками на автівки, котрі десь не там припаркувалися, не так себе поводять. Ось така ініціатива, в принципі, вона є також і в Києві, в тому числі, є YouTube-канали. Ви вирішили зробити свій окремий проєкт, YouTube-канал «Зупини лося». І вже в резонансу набралися. Про все будемо поступово говорити. Спершу, в кого виникла така ідея, чи ви там дружили до того, якось десь під час, не знаю, за пивом чи за кавою вирішили, що треба Києву терміново такий проєкт? Ну, насправді, розповім, як все було. Ми з Сергієм робимо вже тривалий час від початку року футбольний проєкт. YouTube футбольний проєкт, який в футбольних колах, футбольно-спортивних колах набрав великої популярності. Його дивляться функціонери футбольні, його дивляться президенти футбольних клубів, ну фанатіють реально. І вболівальники кажуть, це ковток чистого повітря і незалежної журналістики, і нам це обом дуже приємно. Така хвилинка реклами. Так. І тут просто Сергій виступив змієм-спокусником.
Тому що він... Спокусив вас. Я просто займаюся і борюся за автокультуру вже реально 4 роки. Тобто я і сюжети знімав, і пости в Фейсбуці, а він все відстежував, виявляється. Він стежив за мною. Розумієте? І він почав мене спокушати і казати, давай це зробимо. А насправді Сергій реально вболіває точно так само, як я, або я, як Сергій. Ми однаково і їздить правильно, і паркується правильно, так, як і я. І хочемо будувати з себе нову країну. Це насправді. І тут, Сергій, так би мовити, підтиснув, переконав і придумали чудову ідею. Я більше того навіть скажу. Ідея назви належить Сергієві. Вона мені дуже сподобалася. Мені дуже подобається гра слів. І ми її вдвох затвердили. І тепер Сергій нехай додасть. Нема що додати. Тобто Костя піонер цього руху в Україні, а я просто запакував це все в Ютуб, тому що ми вже маємо досвід роботи з Ютубом, і я розумів, що це, в принципі, хороша ідея. Найголосніший, не перший випуск, а це 3-й випуск. Однак він просто, здається, що про вас дізналися ще більше і більше людей. Це наче, я не знаю, так ви спеціально зробили. Ви знали, що там саме ті герої будуть, майбутні ваші герої. Як так трапилося? Це доля? Чи все ж таки є якась режисура за кадром? Це зараз пояснити. Я лише дамо невеличкі фрагменти. Йдеться про випуск, який набрав найбільше переглядів у вас. Уже понад півмільйона. Так, для українського Ютубу це дійсно дуже значні цифри. І це була площа Перемоги в Києві, і там були і погрози, реальні погрози, які звучали, і, власне, багато нецензурщини, нецензурної лексики. Зараз невеличкий шматок цензурного, але дуже жорсткого такого звуку для наших радіослухачів. Тобто буде так пі-пі-пі-пі-пі? Ні, мені ліньки було так робити, я просто взяла те, що без цього всього. Добре. Да. Давайте послухаємо. Ми сьогодні фактично в центрі Києва, це площа Перемоги, і це мека лосів за кермом. Я тобі пістолет можу показати твою голову, понял? В Києві буде на вас охота, я вам клянусь. Мой дядя посольство Азербайджану. Заради вас зупинилась подивитися, чим ви тут займаєтесь. Не треба порушувати навіть заради нас. Якщо були федеральні проєкти, то да. А зараз ви не федеральний проєкт. У нас нема федерації. Який федеральний може бути проєкт? Вы обычные люди, так. И порчу имущества будешь делать. Мне надо зайти на 10 минут, обратно выйти. Ви порушуєте право. Ти по-русски не розумієш? Ви порушуєте право. Ви не маєте права це робити. Визивай поліцію. Поважайте самі себе. Ми поважаємо самі себе. Чого ти не клеїш? Клеїм. Зараз в смысле зараз буде? Ти їм наклей, потім не... Чого ти сразу не клеїш? Що відбувалося? Автобусна полоса, власне, для руху громадського транспорту. Зупинка. І зупинка. І зупинка, і смуга. І там напарковано безліч автівок. Ви підкреслювали це в цьому відео, що там поруч є в торговому центрі, які поруч безкоштовно якийсь час парковка, потім це коштує 15 гривень за годину. Для таких автівок, які в центрі міста стоять, це, в принципі, гроші дійсно невеликі. Але, тим не менш, да? І ви натрапили на групу молодиків, котрі спитали, чи федеральний ви проєкт, і звинувачили вас багато в чому. І найстрашніше – погрожували. Реально погрожували. Страшно було? Це взагалі страшно цим займатися, тому що ти ніколи не знаєш, на кого ти можеш нарватися. Якби це було не страшно, я думаю, таких проєктів було б вже десятки. Але якось зло, якесь відчуття справедливості, воно перемагає. І, намагаємося так. Якщо що, в нас є якісь там способи захисту, так що обережно, хто захоче з нами зв'язатися. Вам казали і нож в голові, і пістолет в голові. Так. Це були студенти, ми десь розуміли, що це просто слова. Єдина проблема, що їх було багато, і, звісно, влаштовувати якісь там драку з ними. Це не... І то не то, що ми хочемо показати. Розумієте, коли нас двоє отак, то люди дуже сміливі стають. І вони справжні. Вони поводять себе так, як вони дійсно хочуть себе поводити. Якби нас було 10, там, я не знаю, з бітами і так далі, всі би були дуже слухняні, всі би одразу втікали. Все було б і було враження, що в нас такий правильний народ, що всі так йдуть на... А ні, насправді люди такі. Ми намагались мовчати і показати цих людей, які вони насправді. Розкрити людей. Так, а вони з радістю розкрили. Дивіться, ситуація полягала в тому, що те, що робимо ми і будемо продовжувати робити, нам взагалі нічим дорікнути. Тому що ми не провокуємо спеціально людей на конфлікти. Тобто те, що відбулося, воно відбулося само собою, але ми не шукали і не провокували. Ми
Ви вірите, 1,5 години вони отак накручували кола навколо площі Перемоги з нами, біля універмагу Україна. І всі ці 1,5 години ми чули мат-перемат з їхніх вуст. Вони плювали нам під ноги, курили в обличчя, провокували просто на бійку. Ми жодного їм поганого слова не сказали. Жодного поганого слова. Більше того, ми підійшли до водія спершу. Тобто водій приїхав, поставив нахабно своє авто. Ми йому кажемо, перепаркуйся. Якби він сів в авто і перепаркувався, все окей. Нічого цього всього не було б. Людина демонстративно, ні. Ми попередили, наклеїмо наліпку. Ні, я сказав. І демонстративно зачиняє авто і йде по своїх справах. Звичайно, він дістав наліпку. І після того почалася вся ця катавасія. Повірте, якби ми хотіли спеціально ще й провокувати наших водіїв, так, сидить в салоні людина на смузі транспорту, це вже грубе, свавільне порушення. Раз, бац, наліпку, зразу вискакує і починається мордобій. О, класно, YouTube, лайки, все. Це було б кожного випуска. Але ми людину попереджаємо, якщо людина адекватна і готова перепаркуватися, ми її відпускаємо. Я ще додам одну таку деталь. Цей випуск, ми розуміємо, що він став таким популярним завдяки тому, що хлопці, ну, скажімо так, або азербайджанці, або азербайджанського походження. Там різні були хлопці. І дуже багато негативних відгуків було саме з цим пов'язаним, з їх національністю. Один з них насправді сказав, що в нього дідусь працює в посольстві. Ну, це неправда. Це виявилося неправда. Так, повна брехня. Ніхто, з них всіх, ніхто не має жодного відношення до посольства. Навіть так. Це студенти. Втрутилося посольство. Дивіться, вийшов випуск, тобто рахуємо час від моменту, коли це з'явилося в Ютубі. Через 3 години мені прислали на месенджер відео, де вони стоять втрьох, 3 головних фігуранта. Це через 3 години сталося? Через 3 години їх знайшли, поставили по стійці струнку, і вони почали казати, ми хотімо звільнитися. А давайте послухаємо, що вони почали казати. Другий матеріал, будь ласка. Здравствуйте. Мы хотели бы извиниться перед украинским народом за то, что оскорбляли украинский народ и говорили некультурные вещи в их сторону. Мы не хотели, чтобы так получилось, и концовка такая была. Если бы мы не любили в Украину, мы бы не жили на Украине. Я тоже хочу попросить извинения за свое слово, дорогой украинский народ. Хотел обратиться именно к украинскому народу, которые, скорее всего, неправильно поняли нас. Мы ни в коем случае не хотели оскорблять нацию, народ. Из-за того, что мы не поняли правильно нас, и я бы хотел приносить свои искренние извинения. Ось так от 3 молодики, котрі погрожували і ножами, і пістолетами. Мене тут дійсно, я дивилася, і в мене просто волосся було дибкі, я взагалі не могла зрозуміти, як це відбувається. Мене вразило от саме це прикриття, що в мене дідусь там в посольстві. Тобто я побачила в цьому таку золота молодіж, да? Але це просто шокує, що вони взагалі ніякого стосунку до цього не мають. Да? Тим не менш, скажіть, після цього погроз, якісь були, чи були погрози, чи реалізація їхнього задуманого такого плану? Нічого не було. Постійно в коментах знаходяться люди, які пишуть, що якщо я вас зустріну, то... Якби ви мені наклеїли, то я би вам... Я закінчу справу, яку вони, оці хлопці, не зробили, там і так далі. Тобто, ну, це звичайна практика. Ми знаємо, дуже багато таких є диванних Рембів, Чаків Норрісів, Джекі Чанів. Вони з диванів взагалі такі прийоми карате показують. Страшне. Ну, тим не менш, в ваших випусках є також прийоми деякі, може не карате, але, в принципі, агресивної поведінки. Варто також сказати, що ви на цьому наголошуєте, що ви дійсно пояснюєте правила, які, ну, що вони дійсно є, наводите приклади, Конституції, всі закони, все це звучить. Да? І є багато людей, котрі чують від вас, деякі роблять вигляд, що цього не знали, що заборонено там паркування, да? І їдуть з міста спокійно. Я не знаю, таких більшість чи ні? Як ви там монтуєте? Все ж таки більшість людей, котрі розуміють, згортаються і десь виїжджають. Але і наліпка, яку ви, власне, клеїте, ви не робите це як стопхам на лобове скло на місце водія, ви робите це або на пасажирське місце, або навпаки ззаду автівки, і цю наліпку легко все ж таки здерти. Ну, як легко? По-різному. Якщо одразу, то в принципі можна. Так. Якщо секунд 30 вона побуде там, то вже не просто. Ну, по-різному. Ви, певно, консультувалися з юристами. Як зробити так, щоб до вас потім не було претензій? Ну, це не є хуліганство, нічого. Наліпка, вона ж не залишає ніяких слідів. Тобто майно, яким було до того, як ми її приклеїли стікер, таким воно і залишиться після того, як цей стікер здерти. Да? Так, водою помочити і здер, і все. А чому ви не захотіли використовувати наліпки такі посерйозніше, щоб людина там пошкрябала? Тому що ми не є якимись людьми, які хочуть карати
Ми хочемо донести і хочемо... Наша взагалі перша мета – це навіть не оці люди, які порушують нас на відео, тому що їх там 20-30 за один рейд, так? Ми там відійшли, через 15 хвилин вже на тій вулиці знову все запарковане не по правилах. Наша головна мета – це ті люди, які нас дивляться. От нас подивилося 500 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч, і я впевнений, сотні, можливо, навіть кілька тисяч задумуються і не захочуть себе вести так, як ці люди на відео. І це набагато ефективніше, ніж боротися з окремими 10 водіями, які там на вулиці припаркували. В принципі, резонність в цьому є. Я дивлюся, от відкрила цей випуск номер 3, про який ми говорили, фрагменти з якого наводили, 19 тисяч лайків і 1,5 тисячі дизлайків. А коментарів скільки, подивіться? Коментарів 6300. Ну, це я 6 тисяч я видалив ще десь. Бо Він підтер ксенофобні, які розпалюють міжнародну ворожнечу. Я не договорив, до речі, про цей момент, що дуже важливо, люди, ми скрізь писали, наголошували на цьому, що лосі, вони не мають національності. Тобто те, що ці хлопці з іншої країни або іншого походження, абсолютно не має ніякої ролі, тому що закон, всі рівні перед законом. І в нас таких же мажорів там чи наглих людей достатньо серед українців, але чомусь всіх вибісило от саме факт їх походження. І це нам трошки печально, тому що це так виглядає, ніби українцям це можна, а от їм не можна. Ну чекай, тут вибісило, тут частково, звичайно, людей, українців вибісило те, що це люди, азербайджанці, причому один з них, я дуже підозрюю, він збрехав. Тобто він сказав, що він українець, що його звати, назвав українське ім'я, а насправді не українське ім'я, тому що потім пробили його сторінку в Фейсбуці, і в Фейсбуці він називається азербайджанським ім'ям. Ну добре, Бог йому суддя, що збрехав. Вони студенти одного з вузів, другий курс. Так, і ось що людей теж дуже сильно образило, українців, що ці люди, вони гості в Україні, і вони диктують, як жити, що робити українцям. І дуже багато людей писали дуже справедливі речі, що якби, не дай Боже, таке українець зробив би в Азербайджані, в столиці Азербайджану, в Баку, друзі, це я не знаю, чи залишилася ця людина живою. Цілою точно не лишилася, а не факт, що і живою, тому що там азербайджанці дуже сильно стоять за свою честь. І українці теж так само повинні. Я коли бачу машини припарковані не по правилах, або якщо людина буде мені хамити, для мене буде в останню чергу, який він по національності. Для мене точно так само. Я просто пояснюю, чому це відео вистрелило. Лось не має національності. Я нагадаю нашим радіослухачам на хвилі Радіо Крим Реалії, що в нашій студії автори проєкту «Зупини лося» Костянтин Андріюк та Сергій Болотников. І, власне, 044 490 31 18 – це номер телефону для жителів материкової України. Можете дзвонити в ефір. І 8 810 06 926 – це дзвіночки з Криму безкоштовні. Ну, і я також слідкую за коментарями в Ютубі, і пишуть такі поради, що треба камери і штрафи, і тоді не буде порушників. Але якби все було так просто. Ви так руками розвели. Дивіться, як тільки будуть камери, незалежні сервери, без змоги втручання в ті сервери, і чесна розсилка листів щастя, і потім стягнення тих штрафів, все, через рік ми вступимо в ЄС. Це перший крок, серйозний крок до вступу в ЄС, тому що це переверне повністю всю країну. Я скажу більше, в наших людей менталітет, навіть якщо там частково порівняли Росія, Стопхам, з тією ж навіть Росією, ми принципово себе не хочемо порівнювати з Росією, все, що в нас там порівнює, це наліпки. Тому що, виявляється, це дуже ефектний спосіб. Не можна чогось ефектнішого вигадати. Порушників це ображає дуже. Так, на них це діє. Більше, ніж поліція, на них це діє. Розумієте, то якщо навіть порівнювати з тим, що відбувається в Росії, то в Україні реально класні люди, реально класні водії. Просто вони користуються цією безкарністю, яка породжує вседозволеність. Як тільки з'являться камери, як тільки вони почнуть працювати, як тільки все буде, всі наші водії почнуть їздити в ряд шовкові і казати: класно, Боже, існує як думка, добре. що в європейських країнах, де все добре працює, якби не було камер і не було штрафів, то хто зна, яким би чином поводили себе там водії. З останнього вашого випуску під Генеральною прокуратурою України ви були, і, власне, там ви поспілкувалися, ви не показали обличчя поліцейського, але там один був з обличчям, а іншого не показали. Давайте послухаємо, що поліцейські, власне, сказали ініціаторам акції «Знайди...»
Да, це ми файл шукаємо, щоб точно нічого не переплутати, бо я не по Я сценарію думав, ви хотіли пішла. сказати «знайдилося». Да, зупинилося. Ви знайшли їх і зупинили так. чи ні? Ні, про поліцейського я поліція коротенько, поки розкаже? знайдуть, поки знайдуть, коротенько розповім. Зупинився поліцейський і почав на диво, почав розповідати всю ситуацію, яка відбувається наразі, от станом на сьогодні, що там не продовжували договори з евакуаторами і так далі, і т.д. І Сергій просто запропонував, я його підтримав. Ну, людина настільки розповіла таких інсайдів, що подумали, щоб раптом в нього не було проблем. І але тут він потім вийшов до нас, вже коли вийшов випуск, він до нас написав на Фейсбук, сказав, що можна було моє обличчя не розмивати. Я вже не перший раз про це говорю. Керівництво байдуже. Керівництво просто байдуже. Уявляєте? Ну давайте послухаємо, що розказав на вулицях Києва під Генеральною прокуратурою України український поліцейський. Ви великі молодці. Дякую. Я вам дуже вдячний за вашу громадську позицію. Тобто раніше ми евакуювали, ви бачили, поліція часто евакуює з інвалідних місць, десь можливо... Або з переходів. Зараз є перелік статей, вони більш стислі, за якими ми можемо евакуювати, так що там якісь зараз питання з службою евакуатора. Тому і зараз і буває, у нас приходить виклик, що запаркований автомобіль. Ти приїжджаєш, бачиш, дійсно запаркований, водія нема, ти нічого зробити не можеш, евакуювати ти не можеш. Що відбувається, чому закон не працює, і тим паче для наших кримських слухачів, що відбувається в Києві, власне? Тобто зараз евакуатор вже не може забрати машину. Дивіться, вийшов новий закон, який принципово змінює ситуацію. Має принципово змінити ситуацію, тому що тепер можна карати власника автомобіля, а не водія. Це принципово змінює, тому що по старому закону поліцейські приїжджають, бачать непогано запаркований автомобіль, і вони мають дочекатися водія, і там ще купа умов має виконатись. А водій може сказати, що це не я був за кермом. А де відеофіксація і так далі, і тому подібне. А я на вас в суд подам. І цей новий закон було півроку до того, як він почав діяти. Всі мали за ці півроку підготуватися. Вся влада місцева, загальнодержавна і так далі. Комунальна. Ніхто навіть пальцем не поворушив. Вступив в дію закон, але ніхто не готовий по ньому працювати, тому що має бути спеціальна служба муніципальна, мають бути планшети спеціальні, має бути база цього всього, розсилки і так далі. Сервери і так далі. Так. І поки що новий закон не працює. Відповідно, працює старий закон. А по старому закону... конфлікт інтересів. Насправді, дивіться, я робив свого часу сюжет кілька років тому в Латвії. Як це працює в Латвії? Люди зараз в наш час, дуже мало людей цікавляться там глибоко, не розбираються. Вони думають, що патрульні поліцейські відповідають за все. За кошеня, яке залізло на дерево, і за запаркований автомобіль. Розумієте? В Латвії, в Ризі, і це скрізь в цивілізованій Європі, в країнах ЄС. Поліція не повинна відповідати і займатися неправильно припаркованими автівками. Цими займаються спеціальні люди, представники муніципалітету, яким платить муніципальна влада зарплатню і на цьому прекрасно заробляє. Людині видається, наприклад, телефон від муніципалітету робочий, акумулятор, Wi-Fi, він робить фото порушника, фото йде одразу в базу, він йому за хвилину виписує штраф, кладе в пакетик і кладе під лобове скло, і ця людина потрапляє в базу даних штрафників. Все дуже просто. Тому що в Києві, наскільки мені відомо, близько 1 мільйона машин. Уявіть собі, кожен другий десь зараз порушує. Неможливо фізично, навіть якщо вступить в силу зараз цей новий закон, почне діяти, почнуть поліція фоткати, тоді ніяк, треба поліцію просто закривати, вона буде тільки парковкою займатися. Так, люди мають це зрозуміти. 27 вересня 2018 року вступив в дію закон України про паркування, про цих муніципальних інспекторів, про фотофіксацію без присутності водія, про виписування штрафу. Увага! Закон підписаний президентом України. На імплементацію, на розробку цього закону, на підготовку до цього закону було 180 днів. Я вже казав про це. Але я наголошую, 180 днів. Чим займалася муніципальна влада, зокрема Києва, всі ці 180 днів? Досі ми не бачимо
побачимо цих У інспекторів. вас є інформація, може якась інформація, яка недоступна на загал, коли все це складеться, коли всі пазли складуться? Я думаю, що не складеться, тому що це політично. Я не люблю теорію змови, але тут дуже схоже на те, що перед виборами ніхто не хоче драконити народ. Якщо зараз автоматично, масово виписувати штрафи, уявіть, скільки буде незадоволених. Людина за одну поїздку з дому до роботи порушує кілька разів правила, так? Кожен день. Якщо зараз скільки за це людей, все тих пишуть, самих виборців, котрі пішки ходять по тих тротуарах? Звичайно. І а вони не відчують. з дітьми, там, старі люди. Неважливо, насправді, які люди, Більше того, але є тим люди, не які менш. сідають в громадський транспорт І не можуть швидко дібрати, проїхати, да. бо там лосі завалили, забили всю смугу цієї громадського теорії, транспорту. в принципі, таких виборців я не думаю, наче що більше. вони побачать, там, що буде машин менше запарковано і зразу проголосують за діючу владу. Скажіть мені от що, чи реально, якщо ми говоримо про столицю України, про Київ, величезне місто з таким просто скаженим трафіком, да, особливо там в порівнянні з Криму, коли ти приїжджаєш, то це зовсім інші масштаби. І хоча зараз в Криму є великі також проблеми, там в Сімферополі, зокрема, з заторами і з місцями для паркування, проблема є. Але чи можливо, ви як водії досвідчені, чи можливо жити, їздити і не порушувати правила дорожнього Дуже руху? хороше питання, можна я відповім? По-перше, дивіться, от я якось їжджу. Я ще хочу переконатися, чи справді це я так? 10 років їжджу, спочатку я був не дуже хороший водій, але якось поступово з віком до цього прийшов, і вже років 5 я собі знаходжу місце, я нормально пересуваюсь. Навіть в центрі міста є 3 паркінги як мінімум: ЦУМ, Гулівер і Арена. Це перше. Друге, ми в своїх оцих випусках, в основному, більшість випусків ми знімали біля паркінгів. Тобто паркінги є, але довкола все запарковано неправильно. Це доводить, що в першу чергу проблема в головах отут, а потім вже в паркінгах. От якщо люди в головах проблему свою вирішать, всі захочуть паркуватися правильно, тоді в мене, як в водія, який правильно паркується, виникне проблема, тому що паркінги будуть забиті. Тоді дійсно буде проблема нестачі паркінгів. Тоді буде наступна проблема. Ті водії, які почнуть правильно паркуватися, стежити за правилами, тоді їм почне спершу не вистачати місця, потім вони почнуть відкривати правила, закони і почнуть писати запити в міську владу на прохання побудувати паркінги, організовувати громадські слухання, збирати 1000 підписів, щоб це громадське слухання обов'язково пройшло в Київраді. Цього ж ніхто не хоче робити. Тобто людина купила автомобіль, і все, і вона вважає, що пішоходи автоматично для неї стають черню, які повинні розступитися, їх треба налякати на зебрі. Ніхто до того пішки не ходив, взагалі не пересувався. Я просто постійно, для мене дивовижа, тому що коли я під'їжджаю до пішохідного переходу, а людина стоїть біля пішохідного переходу, вона боїться почати рух. А якщо переходить, то вона біжить просто. І навіть якщо це старенька там бабуся, і вона біжить. Я завжди пригальмовую і махаю людям руками, і людина починає бігти, бо вона, дивовижно, ненормальний, зупинився, може він, а раптом він передумає, треба швидко пробігти. Я завжди пішоходам допомагаю і тим самим підказую, у вас є права, ви на своєму правильному місці. Паркінги зараз стоять напівпорожні. От я часто паркуюсь в паркінгах. В центрі Києва, не в центрі. Ocean Plaza, от перший випуск наш, величезний паркінг, дуже зручний. Зразу ти з машини 30 метрів, і ти вже в торговому центрі, ближче, ніж від того місця, де ми були, де розганяли припаркованих водіїв. Але вони напівпорожні стоять. Ну і насправді, дійсно, тут питання в тому, інколи здається, що просто люди, котрі за кермом, вони ніколи пішки не ходили, і їхні мами, або дружини з дітьми також пішки не ходять. Не треба ходити таке. Пішки, зрозумієте. Для пішки, мається на увазі в громадський транспорт, сісти в автобус, тролейбус, та ви що, в метро, це вже западло. Розумієте, як? Для чого вони купували автомобіль? Вони купували автомобіль, щоб літати над хмарами. Зараз подивимося, є така ситуація, є такий блогер з Криму, з Ялти, власне, канал в Ютубі Сергій Владимирович, і він виклав в мережу відео зі зверненням до ДАІ Ялти, щоб ті звернули увагу на те, що відбувається біля дитячого садочку номер 12, це Алупка. І, власне, і ще він спровокує до того, щоб розмову провели з батьками дітей, тому що відбувається те, що у дворик, де дитячий садочок, заїжджають автівки. І от що сталося з паном Сергієм і з його сином там. Не хочешь, чтобы машина раздавила? А зачем ты сюда приехал?
покажешь, смотри, вот его Ну, да. И его сниму. Куда ты едешь? Куда ты едешь? Вот смотри, вот все люди обходят, Лянь. Идем, Миш, идем. Зачем ты сюда заезжаешь? В смысле зачем? Ну, дети, вот малой испугался, что вы тут ездите. Ты видел, как ты заезжал, газовал? Я видел. Малой, смотри, стоит возле стены, боится. Я видел. 5 километров в час я заезжал. Ну, ты в садик заехал, сюда нельзя, там знак стоит. Вон, тут ворота, тут есть смотри. Там знак стоит, движение запрещено. Смотри. Машинам. Тут люди живут, машины заезжают. Ты здесь живешь? Борются со всеми, это дирекция садика, всех родителей просят не заезжать сюда. Я не хочу, чтобы ты детей пугал. Ты сейчас задом поедешь, ты можешь наехать на кого-нибудь. Одна з таких класичних ситуацій, насправді, да, коли, ну, ось так от, така ситуація сталася в дворику, де, в принципі, не мало б бути начебто машин, і потім там розказують, здається, навіть працівники дитячого садка, що також інколи заїжджають, але проте якось обережніше. Що порадити, власне, да, всім пішоходам, всім учасникам дорожнього руху, тому що люди, які ходять пішки або ж на велосипедах, вони також є учасниками цього руху. І в Криму, тут зараз в Ютубі така палка дискусія, Олександр Янковський в ній також бере участь, і, власне, питання, ну, і що ви порадите, коли в Криму стане, наприклад, краще жити, коли в Києві стане краще жити, коли щось зміниться, і що треба, як реагувати треба на це пішоходам, тому що, наприклад, у мене досвід постійно є, коли я десь в відсотках 30, ну, точно стараюся щось людям сказати, якісь зауваження, і водії реагують по-різному, вони можуть навіть там, ну, там послати, да, можуть щось попосміхатися або сказати, ну, що ти робиш, що ти мішаєш. До речі, часто вам кажуть, і всім авторам таких проєктів, да, чого ви до мене чіпляєтеся і такі інші. Більше всіх надо, самий умний. Іди работай. Да, іди работай. То одна проста порада, не бути байдужими. Чим більше людей буде робити зауваження таким людям, тим більше вони це буде працювати. Звичайно. Просто, коли до того водія, от одна людина з дитиною підійшла, який газував, і він оце бикує йому, відповідає щось, це одне. А коли до нього підійде 10, от підійшло би до нього 10 людей одночасно, і просто почали би спокійно, але впевнено розмовляти, я впевнений, що він би злякався. Ну от, наприклад, зупинка, так? І на зупинці зазвичай стоїть 10-20 людей, які чекають маршрутку або тролейбуса. Приїжджає людина, паркується, він же ж один. Так, йому ніхто не скаже. Ви, якщо хтось з вас, скажіть, за вас же ж інші, напевно, заступляться, я не знаю, не можу гарантувати, але хотілося б, щоб заступилися, і всі разом, звичайно, такого водія. На жаль, дуже сильно працює цей пострадянський менталітет. Тобто все ж таки варто якось себе проявляти. Люди залякані, люди індиферентні, люди впевнені були. Все ж своє життя, багато людей, половину їхнього життя, вони ж знали, що за них вирішує партія. За них ніхто нічого не вирішує. А навіщо нам вирішувати? А він щось там свариться, та я краще відійду, бо якщо зараз почнуть битися, то ще мене, може, зачеплять. Ну, люди ж не розуміють, якщо підійде 5, то цей водій, ну, точно від'їде. І це дуже добре працює в цивілізованих країнах ЄС. Там є ця громадянська свідомість. Просто, на жаль, ми до цього йдемо. Я впевнений, прийдемо за нашого здорового глузду. Ну, мається на увазі, що ми ще будемо при здоровому глузді, ми будемо вже старіші там трішки. Ну, не набагато. Добре, давайте років 10. Ганяти не будемо. Давайте 10 років. Ще одне питання наостанок. Чому саме лось? Чому ви ображаєте таку гарну тваринку, власне, тим, що її ім'ям називаєте свій проєкт? Оце він хай віддувається. Давай. Ні, це зупинилося, одне слово. Дивіться, називайте це як хочете, і крім того, водії, я думаю, зрозуміють, є такий знак, коли ви їдете по дорозі, чи гірська, чи ще якась там тваринка намальована, і можуть вискакувати. І відповідно лосі, вони ж не передбачувані, та? Вони вискакують, наше завдання автомобілістів не збити лося, не вдарити його, та? І зупинити лося, і спрямувати його в правильному напрямку. Тому... Шановні лосі, рогаті, ми просимо щиро вибачення. Ми за вас, але проти автохамів з рогами. Дякуємо вам. Зупинилося проєкт в нашій студії. Українські журналісти, котрі його ініціювали і продовжують знімати, незважаючи ні на що. Будемо слідкувати за вами. Костянтин Андріюк та Сергій Болотников в ефірі Радіо Крим Реалії 105,9 FM. А ви нікуди не йдіть від нас, залишайтеся з нами, тому що далі в нашому ефірі ми дізнаємося про новини майбутнього. Що ж очікує на кримчан. 21 сентября 2015 года вы впервые услышали «Радио Крым Реалии», а мы впервые вышли в эфир. Каждый день мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. И все потому, что крымчане имеют право знать.
«Крымский вечер» с радио «Крым Реалии». Радио Крым Реалии, 105,9 FM. Александр Янковский вернулся в студию после жарких обсуждений в комментариях YouTube. Да, и напомню, что вот в этой части нашей программы мы будем обсуждать не только автомобили, а мы будем обсуждать, что принесет нам завтрашний день. Прогноз на завтра в эфире радио Крым Реалии. Итак, завтра, вот это, мне кажется, это топ-новость. Завтра в Севастополе 7 ноября планируют снести так называемый Сталинградский рынок, на котором работают свыше 300 человек. Сегодня 200 предпринимателей пытались встретиться с российским губернатором города Дмитрием Овсянниковым, но чиновника не было в здании местного правительства. Вместо губернатора предприниматели высказали свои требования заместителю начальника Главного управления потребительского рынка и лицензирования Севастополя Денису Ильину. А вот что ранее рассказывали торговцы этого самого Сталинградского рынка о своих проблемах и требованиях. Нам здесь удобно все чисто, все свеже, все культурно. Куда нам идти? Зачем? Мы хотим работать, мы хотим оплачивать налоги. Мы готовы участвовать в реконструкции рынка. Это говорим каждый раз. Мы бьемся за что? За то, чтобы нам дали аренду этой земли. Потому что без аренды мы никто, ничто и никак нас зовут. Вот у меня пенсия 8 тысяч. Я имею дачу. Лишний товар я всегда здесь продам. Почему не считается никто? Тут больше рынка для нас, дачников, нигде в округе нету. Это все жалуются те люди, которые торговали и по-прежнему еще торгуют на этом самом Сталинградском рынке. Но, однако, и после встречи севастопольские чиновники продолжают настаивать, что 7 ноября Сталинградский рынок должен быть закрыт, а 9 ноября на его месте начнутся строительные работы. Как сообщил ранее глава управления потребительского рынка и лицензирования Севастополя Вадим Кирпичников, этот рынок будет перенесен в связи со строительством под его территорией теплотрассы. Ну и еще одна новость. В ближайший четверг, 8 ноября, будут подведены всем внимание итоги работы вице-премьеров Крыма в администрации Симферополя в рамках объявленной российским главой Крыма Сергеем Аксеновым террора. Знаем все такой формат общения чиновников между собой и разных служб. Ну, я вот им покажу Кузькину мать, в принципе, как говорил господин Хрущев. А тут вот господин Аксенов решил показать Кузькину мать крымским чиновникам, симферопольским чиновникам. Крымская газета говорит, что об этом сообщил заместитель Аксенова журналистам господин Гацанюк в рамках совещания с рабочими группами по наиболее проблемным вопросам столицы. И далее цитата: к сожалению, по тем задачам, которые были поставлены Аксеновым, не были достигнуты значительные результаты. С обязанностями не справляется администрация в целом. Заместитель главы города, начальник управления в частности. В общем, Симферополь, верхушка Симферополя не устраивает. Еще одна интересная новость, она опять-таки относится к будущему, потому что, чтобы привести Симферополь в порядок и очистить его от отходов, то есть не думайте, что вот направил вам господин Аксенов своих чиновников, заместителей, они будут наводить порядок. Нет, для того, чтобы привести Симферополь в порядок и очистить его от отходов, нужно закупить около 1500 мусорных контейнеров. Об этом в эфире программы «Линия» на радио Крым заявил помощник заместителя председателя, заместителя господина Аксенова, еще один, у него очень много заместителей, Юрий Бравников. И он сказал, что эта цифра огромная. Как разъяснил заместитель Аксенова, пластиковых баков в столице не хватает, имеется в виду в Симферополе, а те, что есть, постоянно ломают сами горожане. В общем, сами вы виноваты, горожане. Ситуацию усугубляют странно спланированные маршруты мусороуборочной техники. В одни районы города она приезжает дважды в день, а другие ни разу. Так спланируйте, сделайте так, чтобы они ездили так, как надо. Но нет, будет жаловаться, прямо как вечный оппозиционер, что думку и тіло рве дубою. Еще новости. Да, давайте. 58 детских садов на полуострове работают с нарушениями. Оказалось, об этом сообщает пресс-служба Крымского управления Роспотребнадзора. Наиболее часто встречающиеся нарушения касались санитарного содержания помещений и невыполнения санитарно-эпидемиологического режима, рассказали в пресс-службе. Особое внимание специалисты ведомства уделили контролю за организацией питания детей в дошкольных организациях. Столкнулись с проблемой невыполнения норм питания в связи с высокой стоимостью пищевых продуктов, неудовлетворительным санитарным
санитарно-техническим состоянием пищеблоков некоторых объектов. Тоже, наверное, потому что продукты стоят дорого. Как следствие, эти учреждения работают по сокращенному дню без питания. Нет, ты понимаешь, в чем проблема? Когда продукты стоят дорого, это означает, что начинают на них экономить, да? А дело в том, что тендерная вот вся эта процедура, которая российская сейчас применяется на территории аннексированного полуострова, она предполагает, что покупатель вот этих товаров или услуг, он должен выбрать самое дешевое. И именно поэтому мы уже неоднократно рассказывали, именно в детских всяких, и не только в дошкольных учреждениях, но и в школьных учреждениях, в школах, да, детей, как правило, допустим, кормят там не творогом, а каким-то творожно-содержащим продуктом, не сыром, а сыросодержащим продуктом. Да, но как это связано с тем, что санитарно-технический пищеблок, да, состояние санитарно-технического пищеблока негоже, да? Возможно. То есть слушай, тут вопрос совершенно есть, тоже в другом. Нет, и есть и этот вопрос, да, есть и этот вопрос в том числе. Но опять-таки, я думаю, что во многом он определяется и тем, что закупается и самое дешевое оборудование для пищеблоков, да, которое выходит тоже из строя. И, ну, и понятно, если оно ранее положенного ему срока выходит из строя, да, то, собственно говоря, не выдерживаются и все остальные нормы. Ну и ваша тема, Александр. Моя тема. А моя тема, вот еще, давайте мы продолжим немножко еще школьную тему. На самом деле, если вы думаете, что дети в Крыму получают, например, золотые медали после окончания школы, что это говорит о высоком качестве образования, то вы ошибаетесь. Потому что, значит, по официальной информации, половина севастопольских медалистов не сдали госэкзамены на пятерке. Результаты сдачи государственной итоговой аттестации в Севастополе говорят о том, что некоторые школьные медалисты дискредитируют сам принцип награждения учеников медалью за особые успехи в учебе. Об этом рассказал не я, а директор департамента образования Севастополя Игорь Белозеров. И привел такие примеры. В прошлом году было награждено медалью за особые успехи в учебе 163 выпускника школ. Из них 75 и более баллов по русскому языку, математике на вот этих самых экзаменах набрали только 72 человека, то есть 44%. В текущем году ситуация усугубилась. На 20% выросло количество ребят, которым была выдана медаль. То есть количество медалистов растет. Да, уже 10% выпускников имеют медаль, как бы за выдающиеся успехи при окончании школы. Но при этом только 104 медалисты или чуть больше половины набрали 75 и более баллов по русскому языку и математике. То есть получается так. Значит, растет количество медалистов, а снижается реальное вообще качество получаемых знаний в школах, которых ведут преподавание по российской программе. А какая медаль у Александра Янковского, мы узнаем точно не сегодня, потому что в эту студию уже прорывается наша коллега Юлия Дрозд, и у нее есть результаты исследования, какие же материалы, по мнению наших читателей, слушателей и зрителей, по мнению наших, это Крым Реалии издания, они вошли в топ. Вот сейчас услышим от Юли, что же вас сегодня интересовало, дорогие наши зрители и слушатели. Крымский вечер с радио Крым Реалии. Рассказывайте, Добрый вечер, Юля. мои дорогие. Вот я на таком почетном месте сегодня сижу. Ну, Катя нас покинула, но это не помешает мне рассказать о самых популярных материалах на сайте Крым Реалии. На первом месте у нас сегодня колонка Виталия Портникова. Называется она «Обреченный объект». Кстати, Портников, как мы сообщали, попал под российские санкции, которые правительство России недавно ввело против некоторых украинских граждан и компаний, но это не мешает Виталию высказывать свое мнение на сайте Крым Реалии. И в этот раз он пишет вот что. В Москве сообщили, что российский Эрмитаж подготовил проект дополнения списка объектов наследия ЮНЕСКо, и в него вошел южный берег Крыма. Эти действия подаются в российских СМИ, пишет Портников, как обычная рутинная работа. Мол, вот еще одна важная часть российского культурного наследия должна стать охраняемой зоной ЮНЕСКо. И южный берег Крыма заслуживает такого признания не меньше, чем исторический ансамбль Санкт-Петербурга, уже включенный в список мирового наследия. И вот Портников пишет, что никаких шансов на самом деле у южного берега Крыма попасть в этот список заветный ЮНЕСКо нет. Поэтому и статья называется «Обреченный объект», а больше можно, собственно, на сайте почитать. Дальше у нас материал из Армянска. Крымский активист и блогер Олег Кочеров не раз ездил в Армянск изучать ситуацию в зоне экологического бедствия, где, напомним, в конце августа случился выброс на заводе «Титан», и, вероятно, он был не один. Последствия были... Вероятно, они продолжаются, эти выбросы, потому что, те люди, с которыми мы говорили, продолжается такая же ситуация, и в атмосфере она ощущается, да, и на предметах виден этот налет.
Причем вот можно это все увидеть иногда и пощупать, и люди ощущают это на своем организме. Вот, собственно, о выводах, к которым пришел активист, изучив обстановку в городе и окрестностях, он рассказывает в интервью «Крым Реалии», и там же есть видеосюжет наших коллег из Армянска. Давайте послушаем фрагмент, что, собственно, говорят местные жители. Голова болит, давление. Вчера под вечер у меня вообще вот так вот голова кружилась. Парацетамол, валидол, лизинаприл, это от давления. Вот это я стандарт ношу с собой. По 3 таблетки я в день выпиваю. В городе жизнь изменилась. А так все, в принципе, осталось по-прежнему. Запахи сейчас есть, но уже не такие. Деревья пожелтели, весь урожай пропал у людей. У многих испортилась мебель, машины и все остальное. Уверенности нет никакой. И от чего это все произошло, тоже никто ничего не знает. Достоверной информации нету. За ситуацией в Армянске мы и наши коллеги продолжаем следить, а пока вот еще 2 материала в топе. Собственно, 2 галереи из Чернобыльской зоны, из саркофага, там побывали наши коллеги, еще фотографии из прекрасного Крыма и, собственно, расшифровка радиоэфира нашего коллеги Александра Голубова. Он поговорил о том, вот что 30 рублей, на которые подняли прожиточный минимум для крымских пенсионеров, что он даст и откуда взялась это вообще фантастическая сумма, просто как ее высчитали крымские чиновники. Читайте расшифровку эфира на сайте Крым Реалии. Спасибо, Юлия Дрозд, за такой детальный обзор нашего сайта. Александр Янковский, Юлия Дрозд, Екатерина Некреча были с вами весь этот вечер. Всего вам доброго.